Є така думка, що афганську війну Росія програла через американські стінгери. Чи Росія може програти цю війну через хімерси? Ні, на жаль, ні. Просто треба розуміти, що афганська війна, вона мала трошки іншу природу своєї діяльності. І вона була все ж таки війна на території іншої держави. І там принципи війни були зовсім інші. Тобто там не було такої активної, таких активних бойових дій з задіянням масованих танкових підрозділів, механізованих підрозділів. Не було такої масованої стрільби з артилерії. Так, виконувалося завдання з авіації, авіаційні завдання, власне, тоді можна сказати, що ми вже виграли цю афганську війну, тому що протягом останніх майже 3 місяців навіть жодного удару по об'єктах в глибині території України з авіації ми не спостерігали. Тобто це закінчилося буквально Черніговом та Сумами. Все, після того противник вже не здійснював такі удари. Так, вони намагаються робити окремі ударно-штурмові дії біля лінії фронту, використовуючи авіацію і гелікоптери, але таких глибоких ударів не можуть наносити, тому що вони просто бояться, вони понесли серйозні втрати. Якщо ми говоримо про хаймерси як один з видів зброї, це тільки один з видів зброї. І війну самими хаймерсами виграти не можна. І це треба розуміти, і наші союзники, і ми чітко усвідомлюємо, що нам треба для перемоги. А це і бронетанкова техніка, це і системи протиповітряної, протиракетного захисту, це і збільшення кількості ударної артилерії і систем залпового вогню. Ну і можна перераховувати ще десятки і десятки інших варіантів, тому що ми розуміємо, з яким монстром ми маємо справу.